Сьогодні ми поговоримо про те, яким повинен бути менструальний цикл. Чи можна займатися сексом під час місячних і чи дійсно можна використовувати даний прийом як метод контрацепції. Чому і як відбуваються зміни в організмі під час менструального циклу. Нормальний менструальний цикл – це той, при якому жінку, дівчину нічого не турбує. Говорячи про нічого, мається на увазі відсутність неприємних відчуттів, сильних болей, системна поява нових місячних, схожих на попередні. Виняток складає поява перших місячних у дівчаток, коли маємо порушення періодичності і об'єму менструації. Вони наступають хаотично, мають різний характер і частіше супроводжуються болями. Такі неприємності супроводжують дівчину при відсутності патології близько року. Причина таких проблем пов'язана з тим, що організм тільки закінчує дорослішати, і до всіх цих доволі складних системних змін він має пристосуватися, але по-своєму, індивідуально. Існують певні межі періодичності настання менструації – 21-35 днів. Але все ж таки для кожного організму існує своя індивідуальна норма. І тільки лікар може охарактеризувати цей факт як норму чи патологію. Тому ще раз нагадую, що відвідувати свого улюбленого лікаря потрібно хоча б один раз на рік, краще 2 рази на рік, і це при відсутності проблем із статевої сфери. Тепер питання віку, яке доволі часто задають всі жінки. Чи можна все ж таки займатися сексом під час місячних? Щоб відповісти на це питання, треба спочатку розібратися, як і чому відбуваються ці зміни в організмі. Адже наш організм настільки продуманий нашим творцем, настільки колосальним є число процесів, які відбуваються в нашому організмі, і це все без нашої участі, що поневолі починаєш думати, а чи потрібні ці місячні, якщо вони викликають настільки багато проблем? Однозначно потрібні, тому що вони є каталізатором вашого організму, який показує на стан саме тої системи, яка відповідає за найважливіший інстинкт людини – продовження роду. Всі процеси в організмі контролюються нервовою і гормональною системою регуляції, високоякісно, високоточно, при відсутності зовнішнього впливу. Особливо складний процес є саме менструальний цикл. Адже головною задачею є підготувати організм на місяць вперед або до вагітності, або до місячних. Якось нереально звучить. Наперед підготуватися до 2 таких різних процесів насправді доволі реально для організму жінки. Для жінки в принципі нічого нема нереального. Все ідеально продумано. Ну що ж, розглянемо один із варіантів. Отож, ми прекрасно знаємо, що цикл починається з першим днем менструації. Правильно? В цей момент і починається переналаштування організму на новий виток можливостей, чи то вагітність, чи то місячні. Гормони міняють свою концентрацію і починається підготовчий етап, цікавий тим, що до певного моменту одночасно готуються 2 сценарії розвитку подій. Все це відображається на матці, в її ендометрії, саме для нього проходять всі ці зміни. Далі відбувається овуляція, розрив зрілого фолікула в яєчнику і вихід яйцеклітини всередині менструального циклу. До речі, під впливом тих самих гормонів, які постійно змінюють свою концентрацію під пильним наглядом нервової системи, і тим самим організм реагує на ці зміни. Так от, після овуляції яйцеклітина по матковим трубам йде в сторону матки. І тут увага! Якщо на своєму шляху вона зустрічає сперматозоїд, і вони стануть одним цілим, тоді фактично блискавично весь організм про це дізнається і далі піде сценарій вагітності. Гормони налаштуються таким чином, щоб підтримувати цю вагітність. І матка стане вмістилищем, де весь організм буде трудитися заради майбутнього життя. Далі вже нове життя потрапляє до порожнини матки і прикріплюється до її стінки. В цей момент ендометрій вже готовий прийняти і дбати про зародок. Розвивається сама вагітність під контролем тих же гормонів і нервової системи. Якщо такої зустрічі не відбулося, то далі гормони працюватимуть так,
щоб звільнити матку від всього того, що не знадобилося для вагітності в цьому циклі, але з першим днем наступної менструації все почнеться знову. І знову до моменту, доки не відбудеться сценарій вагітності. І як тільки це станеться, організм повністю буде до цього готовий. Пам'ятаєте, він запланував це на початку циклу. А от тепер повернемося до нашого питання, чи можна все ж таки займатися сексом під час місячних. Ми вже розібралися, що коли йдуть місячні, матка звільняється від всього, що не знадобилося для вагітності, щоб почати все з чистого листа. Тобто, той ендометрій, який не знадобився, відшаровується і виходить з матки. До речі, перед місячними жінка відчуває тяжкість, болі внизу живота саме з цієї причини. Тепер давайте подумаємо, що буде зі стінкою матки. Що буде, якщо порізати палець? Буде рана. В матці теж. Ось чому в матці стерильне середовище. Якщо в рану занести інфекцію, буде запалення. Справа в тому, що матка постійно шийкою захищена від мікрофлори піхви і від зовнішнього середовища. І тільки в місячні вона привідкривається, щоб дати можливість вийти менструальній крові. І саме в цей момент вона стає вразливою. І якщо з піхви будь-що занести в порожнину матки, наприклад, під час сексу. Думаю, висновки очевидні. Тепер ви знаєте, як все відбувається. Зробіть правильний вибір.